Шановні колеги, я вас радий вітати на відкритті цієї конференції. Я сюди їхав, я звідти не мав приїхати, бо у нас там скоро 1 вересня і навчальний процес на днях починається вже. І наради кожен день. Ну і я все-таки поїхав і хотів декілька слів сказати також привітання всім учасникам, як від ректорату, так само від нашого деканату. Факультету історії, політології і міжнародних відносин, який очолює професор Ковитяк, який також задіяний в цих проєктах, про які говорила і наша колега Світлана Петрівна. Я не Бойко, на жаль, але з чим мене трошки із Бойками, ну, чуть-чуть якось, я подумав, з'їхав, я згадав, що я родом із села Ценява, є таке село невеличке з-під Коломиї. Я родом з того села, я народився в селі, хоча все своє життя, ну і зараз проживаю в Коломиї. Але на території Бойківщини є також село таке Ценяве, яке чомусь, але по-бойківськи називається Ценява, а в останній час чомусь, як це дуже модно стало, переінакшили в Ценява. Але воно все-таки Ценявою лишилося, так само, як і Коломийська Ценява, так що мене об'єднує оці дві назви, які з різним наголосом там такі. Але я не Бойко, а хто я там? Бо Коломия це є і Покуття, це є і Госуччина, якісь мірі. Одним словом, ну, от, я звідти. Так. Але з Бойківщиною я зустрівся дуже пізно, дуже мені 70 років. Ну, не будемо про сумне. Робиться сумно по різних причинах. Що я хотів сказати, що перший раз я на території Бойківщини був пов'язано із відомим краєзнавцем, якого зараз давно вже немає, Романом Скворієм, я тоді навіть прізвище його записав, бо я забув, з Балехова. Він мене колись запросив, молодого хлопця, ще, який приїхав з Чарівець, потім в Києві я працював, мені тоді було 30 років, з бородою. Його зацікавило бубнище, і я приїхав на те бубнище, в якому були багато різних краєзнавців, спеціалістів, багато вчених, і так не дійшли до якогось висновку. І декілька, ну тиждень я десь був на території Болехова, жив в нього там, а потім ми копали на бубнищі, ну, з хлопцями місцевими. Це були 80-ті роки, ще раз нагадую, це дуже давно було. Ще тоді було зовсім інше бубнище. Але коли ми почали копати чуть-чуть на території Бухнища, там перед нами чуть-чуть розвідки робили львівські археологи. Там. Ми зробили декілька траншей, і ми що побачили? Ми вивчали ту оборонну споруду, яка там є на території Бухнища. Але що найцікавіше було для нас, несподівано, і для мене, там було 1,5 метра культурний шарп пізнього середньовіччя. Ми так зробили, думали про Бухнища, якусь таку язичницьку пам'ятку, якусь дуже давню там. Або давньоруського часу, так само як Тустань, але зверху був шар 17 століття, дуже сильний, насичений і з каплями, і з керамікою. Зараз там вже більше матеріалу є, хоча там є справді і давньоруський шар, як ми говоримо, отої Київської Русі, там є раніший час, є час, як говорить Микола Сергійович Ковитяк, який займається святилищами і написав цілу книгу. Цілому монографічне дослідження по бубнищу, там справді є і той ранній шар. Але те, що я тоді побачив, оце пізнє середньовіччя, мені стало сумно, бо я як професійний археолог займаюся тим Києво-Руським часом, тим Галицькими часами. Я 30 років провів в експедиціях на території давнього Галича, про що я написав три монографії, зараз останню. І мені це все не дуже так було, не то, що сподобалося, ну така безперспективно, і був 17 століття, яким я не займався, а ті часи взагалі мало займалися цим періодом. І я такий покинув. Один час я ще приїжджав 2 дні на Бойківщину, коли ми досліджували городище. Ну не досліджували, обстежували. Така невеличка була розвідка. А це в останній час, повернуся до сьогодення, в останній час. Також завдяки місцевим краєзнавцям і районної адміністрації, згадуючи покійного Гаразда, була велика заслуга організаторів. Ось вчора була конференція в Городиці, перша,
У вас вже третя, здається, чи четверта конференція. У вас є традиція всіх конференцій. Якщо ви говорите про Лозуччину, яка така багата, яка багато фестивалів має, наукових конференцій не було багато. Я щось у двох останніх приймав участь, ну не так багато. Але все залежить від організаторів. Якщо організатори хочуть, вони можуть запросити науковців, науківців, як зараз говорять, вони можуть запросити різних спеціалістів до різної роботи. Отак, 4 роки назад, по запрошенню і ігумена Гошівського монастиря, і місцевої адміністрації, ми приїхали досліджувати Бойківщину. І почали ми, з чого ми почали? Ну, ясно, що з Гошівського монастиря. Все-таки виявилося, що та легенда, а взагалі-то легенди, які існують, я вже не буду говорити про давні часи, ті, що до нас доносять античні автори, все-таки там багато є видумки такої, такої абстрактної якоїсь інформації, але вона є конкретна. Я переконався, коли розшифровував Аль-Масуді, там про Чорногору, там про баварського географа, там, і, ну, про Галич, там то, що в літописах написано, все-таки і підтверджується. От останнє, що ми підтвердили за літописом, переходи, яким йшов Володимир Ковлодарович до своєї церкви, до Спаса, потім вертався, ми переходи ці знайшли. Тобто інформація о тих давнім переказам, тим давнім, що в народі збереглося, все-таки треба вірити. І в Гошеві ми знайшли той монастир, той перший, ось розкопали дві церкви завдяки краєзнавцям. Завдяки краєзнавцям, які дуже сильні. І от я хотів згадати організаторів, зокрема, ну і музей, і краєзнавців, їх вас тут дуже багато. На відміну від інших районів, я добре знаю Франківську, Чернівецьку область, краєзнавці диктують. Я знов згадую ще один район, Рогатинський, він більше такий львівський район там. Але коли мене запросили краєзнавці, це було також в 80-х роках, я присвятив 5 років свого життя дослідженням таке там підгородя, є Луковище, там така Голодівка, де ми копали 5 років. Це завдяки краєзнавцям, які запросили, і ми щось робили. А ще тут запросили на Гошівський монастир, і ми знайшли тих з краєзнавцями ті дві церкви. Потім в останній час ми знайшли другий осідок, який на території кладовища, цвинтар, який там є на північі від сучасного Гошівського монастиря. І в цьому році археологи в основному копають і після цього вирішають ями, якісь ящики з якимись предметами. А ми в цьому році відновили, зробили фундаменти і дерев'яну основу під ту церкву, ротонда. Чому ми, коли приїхали в Гошівський монастир, питали, чому у вас ротонда, така кругла церква, несподівана, така нехарактерна, яка має свої особливості, про це можна багато говорити. Але ми знайшли давню ротонду 15-16 століття, яка була предтечею цієї сучасної ротонди. Вона була невелика, така 9 метрів діаметри, але ми її відновили, що мені дуже подобається, що в останній час ми не тільки досліджуємо, а й робимо музифікацію. Тепер переходжуємо, тепер ми почали за дорученням цих 4 роки районної адміністрації дослідження на замчість. Ми побачили величезний замок. Він, правда, більш пізньо середньовічного характеру, але ми там в останні роки знайшли і 10 століття, 11 століття. І ходили ми там багато і з представниками вашої адміністрації, бо вони хотіли робити якийсь туристичний об'єкт. І справді його треба робити, бо в інших районах, ну знаючи за 40 років, поки я працюю в Франківській області, ми багато замків і старих обстежили, і особливо пізніх середньовічних, і на території Гуцульщини, зокрема, там. Це один з найкращих замків. І в майбутньому я що хотів запропонувати, ми про це говорили, ну не так багато треба дослідження проводити, не так треба багато робити якісь консерваційні, такі музифікаційні роботи, бо цей замок, він сам по собі, він є цікавим. Там збереглися вали, там збереглися рови, там зберігся в'їзд, там територія, така рекреаційна зона фантастична. Там не треба і фундаменти шукати, там якісь, і робити якісь атракції, бо тому що сама територія надзвичайно цікава, вона в межах міста. Вона дуже перспективна, вона страшенно перспективна для міста, для туризму. Саме як зона така рекреаційна і історична. Я от знаю, копаючи в Галичі, я трошки затримую час там, щоб я потім не виступав. Але в Галич, коли Галич запаскудили страшенно. Особливо в останні десятиріччя тими бетонами, тими всякими доріжками кам'яними, чого немає на східній Україні. Там дерев'яне все це робить. А там багато бетону, і коли приїжджають туристи, вони хочуть побачити щось таке первинне, пощупати ту землю, а не ходити по бетонних плитах там.
Ну, я вже не говорю за ту княжу Криницю, яка залився в бетоні, як бахчисарайський фонтан. Люди хочуть бачити, ну, щось старе, первинне. І тому, коли буде щось робити в майбутньому, ну, все це вже є. Тільки треба чуть-чуть додати, чуть-чуть упорядкувати і все. Дуже цікава у вас там церква Миколаївська, мені здається, в центрі там така. Святого Миколая, ми їхали там. Да. І там є біля неї, от є тут музей, є її такий макет там, і фотографія, точніше, там є, я бачив там, правда? Церква фантастична там, а ззаду цієї нової церкви, там є старі фундаменти там. Ми колись говорили з адміністрацією, ну і церковною владою, якби їх трошки, от там справді можна відновити ті фундаменти, ну почистити, зробити таку консервацію тих фундаментів, бо церква надзвичайно цікава. Надзвичайно цікава замок в самій долині, ми обстежували також вашими краєзнавцями і працівниками музею, яких я радий бачити. Бо хороший музей і хороші працівники там. Тобто там є перспектива також дещо зробити з тими оборонними стінами і з тими вежами, які описані і які можна робити і в Галичині. Робили ми також проєкт по пам'ятнику давньої долини. Ну, одним словом, багато чого можна говорити про Бойківщину, про долину. Я тут ще хотів, ну, декілька слів вже. У вас тут є в темі написано «Східна». Терени Східної Бойківщини, а далі Бойки там. Досліджуючи цей регіон трошки в ширшому плані, я що зрозумів? Я не буду багато говорити, бо багато можна про що говорити. Ця територія Східної Бойківщини, оце територія від Франківська і ось сюди до Свічі, це територія Галицької Бойківщини. Бо є ще Львівська Бойківщина, ну і ще Польська. Ну от оце Східна Бойківщина мені би краще подобалося, якби вона називалася Галицька Бойківщина, бо вона ближче до Галичі. Всі традиції, вони пов'язані більше з Галичем, ніж така нейтральна назва Східної Бойківщини. Ну і щоб я закінчив ще раз там, от зараз дуже модне слово, я собі на нього записав, маркери там. Чим цікава дана територія, я собі виписав оці три маркери, яким славиться, повинна славитися оця Галицька Бойківщина. Ну, найперше, і в Галичі така проблема, і в інших містах, і взагалі в територіях, що формує місто і взагалі цю цивілізацію, формують шляхи торгово-міграційні шляхи. Їх є в Карпатському регіоні, в українському, чотири, там, починаючи від там, Німчицького перевалу на території Буковини, там, ну а потім для Татарівський перевал на території нашої області. Але у вас є надзвичайно цікавий перевал, який називається Вишківський, Татарівський, надзвичайно цікавий. Його просто трошки забули, трошки менше згадують, бо тому що ви так на краю Львівщини, і Львівщина зроди про свій руський путь там згадує, там, ну нехай вони там вродіють, там, але ваш перевал, оцей Торунський, Вишківсько-Торунський, фантастичний перевал. Він страшенно давній. І він проходить через і долину. Там. У нас є окрема тема, в мене стаття також і ну, не буду, бо мене підганяють. А чи оцей перевал, який досліджує етнографічно зараз. Світлана Петрівна фантастичний. А чим він фантастичний? Бо тому що ви не можете не повірити, з чим він зв'язаний. Ну, на Закарпатті йде, але де він починається? А він є на картах, він є чуть-чуть в історичних джерелах, він починається в Києві. Це величезний шлях, який йшов з Києва, а потім до Дністра там через Більшівці, а потім там, де церква Пантелеймонова, там наверху, а внизу, там, де Ганівці, там, здається, там є, була переправа. Вони так де, там, де Мединя, там всяке інше село через Калуш. Оце той знаменитий, про який чомусь всі забули, київський шлях. І він йшов із Києва, точно йшов, через Галич. І він йшов продовження до долини, а потім туди на Вишків і так далі. Тобто цей шлях торгово-міграційний, який не тільки був торгівлі задіяний, але в міграційних процесах, ось один із важливих маркерів, який є на території вашої Галицької цієї Бойківщини. Що я тут собі друге записав? Друге – це є сіль, безперечно. Про що ми багато говорили з вашими представниками адміністрації. Багато планували, але от мій товариш там сидить Кочкін Юрій Тарасович, він займається сировинними джерелами, може потім скажете кілька слів. Це також Галицька сіль. В літописах написано, що коли йшли там з Жидальчева, з Рудича на Галич, там потоп був і так далі. Це все є Галицька, мається Галицька-Бойківська сіль, яка також йшла на Київ.
Бо та Малопольська сіль, вона була задіяна на ту Європу Західну. Закарпатська сіль була задіяна також на ту Європу Центрально-Південну. А ось наша Покутсько-Бойківська оця сіль була задіяна на Київ. На Київ, і, зокрема, через цей шлях, який йшов через Галич. В Галичі і був цей центр, склад солі Галицько-Бойківської, який йшов на Київ. Один з це другий такий маркер, який адміністрація, ну, є про що говорити, про що думати. Ну і третє, що я тут написав, третє написав замок оцей замок. Справді, колись, я пам'ятаю, за Вишиванюка вибирали місце, де ж якийсь замок зробити для туризму. Ми їх багато обстежували, їздили, ну є Печеніжинський, є там інші, там зараз є замок румуни разом із українцями почали робити проєкт Пінівського замку, там задіяні якісь там гроші. Ну, цікавий кам'яний замок. Таких кам'яних замків в 100 разів більш кращих є на Поділлі, на Львівщині. Це характерна архітектура оборонна для тих земель. А ось Гуцульщина, Бойківщина – це дерев'яні замки. Це дерев'яні замки. І в цьому є цікавість. Вже кам'янюки вже всім надоїли, їх можна дивитися краще. Там, одним словом, оцей дерев'яний замок, ми тоді з Вишенюком не їхали сюди, якось більше було, були земляки з тої території. Одним словом, з таким третім маркером, я би все-таки оцей замок, він надзвичайно цікавий. Добре збережений і дуже гарному такому природному середовищі розміщений. Одним словом, таких три маркери є там. Але я в кінці, я так свій регламент перевершив, там я просто вибачаюся там. Бо якщо ви тут сидите молоді, то я трошки старший і не думаю, коли я чи так довго буду сюди приїжджати чи ні. Там. І тому я собі дозволив трошки таку більше мій маленький виступ, бо молодь, яка тут ще буде багато років задіяна, я так надіюся і так думаю. Так. Ну, але я страшенно вдячний організаторам. У вас хороший район. На відміну від інших, навіть від мого Коломийського, там, славного, там, Городенківського, Снєтинського, там, Тлумицького, там, ну, не будемо всі райони перераховувати. Вони цікаві в багатьох моментах, але там немає такої краєзнавця, там немає такої бази місцевої. Все залежить від людей. Все залежить, як говорили давні, що таке місто? Місто – це не є стіни, місто – це люди. Що таке університет? Це не є той корпус, це є викладачі. І що таке Бойківщина, ну, при всій повазі до етнографії, ну, це люди. А, зокрема, краєзнавці, у вас хороші краєзнавці, їх так багато лишилося, вони всі поважного віку, майже такі, як і я там. Але це дало можливість і сьогодні зустрітися, і сьогодні. Так що я радий, в першу чергу, адміністрації і цьому музею славному, красивому. Ну і всім краєзнавцям, які тут присутні, багато можна говорити. В майбутньому я би такі конференції, не то що називав їх, а такі круглі столи. Я пам'ятаю, остання така нарада була разом сюди, ми тут сиділи. Декілька питань, які б можна було в вузькому колі, в такому, такій обстановці, такі вільні, обговорити, посперечатися. Ну, одним словом, круглі столи треба робити. Треба частіше їх робити, не завжди робити такі конференції. Але сьогоднішня конференція, вона також є знаковою, бо ми не так давно зустрічалися тут, у такому колі. В більшості конференцій були попередні там з бійлянами. Ну, зараз ситуація інша. Нове покоління прийшло, старших дуже багато вже немає, які сюди приїжджали. Одним словом, новий етап такої вивчення долини. Ну і Бойки в тому числі. І я радий за мою колегу Світлану Петрівну, яка займається етнографією. Ну, етнографію треба. Ну, ще останній на рахунок етнографії, бо наша така оця нарада, конференція найбільш такого етнографічного плану. В Гошеві навіть. В Гошеві вони також задумали створити етнографічний музей. Бо тому що церква, Бог, ікони, а вони хотіли показати трошки отих людей, які ходять молитися, які просять, а вони завжди просять, щось і просять, замучені ті монахи, бо гори, ніхто не приходить туди, він не говорить. Я такий щасливий, мені так добре сталося. І всі приходять своїми проблемами, а проблеми великі. І вони хотіли таке етнографію зробити, щоб люди побачили, що вони прийшли в то середовище бойківське, рідне. Одним словом, я всім вам дякую, вибачте за мою довгу промову таку. Ну, тому що старіє.